Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вихідних та понеділка дивіться далі. Відкрив вогонь серед натовпу. У Дніпрі в одному з парків розваг чоловік стріляв з пістолету. Випадок стався у неділю вночі, 29 серпня. На виклик прибули три екіпажі патрульних. За попередньою інформацією, під час відпочинку між двома компаніями виникла сутичка. Один з чоловіків почав погрожувати зброєю і зробив кілька пострілів. У результаті бійки одна людина постраждала. У неї вогнепальне поранення, стегна. Першу допомогу постраждалому надали в 16-й міській лікарні. Триває досудове розслідування. Дебошира вдалося затримати, а ось його поплічник втік з місця пригоди. Слідчі відділення поліції номер 5 розпочали досудове розслідування за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Поліцейські затримали чоловіка в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру. Наразі вирішується питання про обрання чоловіку запобіжного заходу, триває досудове розслідування. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років. Модернові парки та зони дозвілля, сучасна амбулаторія, багатофункціональні спортивні комплекси. Відкриття нових інфраструктурних об'єктів до Дня міста для Кам'янського вже традиція. Не буде виключенням і 271-й день народження. Напередодні міський очільник Андрій Білоусов об'їхав локації та перевірив, як просуваються будівельні роботи. Подробиці далі. Обрізають дерева, встановлюють нові дитячі майданчики, лагодять дороги і пішохідні зони. У Кам'янському кипить робота. Місто готується до чергового дня народження. Зараз взялися за тротуари. Вони не знали ремонту десятки років. До кінця 2021-го їх реконструюють на 16 вулицях. Плануємо в поточному році виконати поточний ремонт по вулиці Сачко, по вулиці Матросова, по вулиці Василя Стуса, по проспекту Аношкіна, по проспекту Свободи. Ми вибрали ті вулиці, на яких найбільший трафік жителів міста. Нині комунальники зрізають старе дорожне покриття, згодом покладуть новий асфальт. Місцеві задоволені. Я люблю свій город, дуже люблю. Робота почала кипіти в місті. В лучшу сторону. А на перехресті вулиць Грушевського та Звенигородського ремонтують автобусну зупинку, обрізають дерева та кущі, прибирають сміття. Це дасть можливість більш якісно обслуговувати наших мешканців маршрутним транспортом, покращить видимість перехрестя учасників дорожнього руху. Паралельно з відновленням дорожньої інфраструктури створюють і нові ігрові зони для маленьких кам'янчан та завершують будівельні роботи на кількох локаціях у різних районах. Загалом їх 7. Це подарунок городянам до Дня міста, каже мер Кам'янського Андрій Білоусов. Провів об'їзд об'єктів, відкриття яких планується у середині вересня до Дня нашого міста. Це два спорткомплекси на Черемушках біля 18-ї школи та на проспекти Перемоги. Це лівобережний парк, який зараз ми реконструювали, і обсяг його зріс більш ніж в 3 рази, а також парк по вулиці Охтомського, який ми будуємо з нуля. Це повний капітальний ремонт другої лікарні, де ми повністю ремонтуємо фасад, заміна вікон, нові меблі, реконструкція приміщень, а також будуємо з нуля амбулаторію в селищі Романка. А ще кам'янчани отримають оновлений концертний зал на лівобережжі. Крім того, зараз у місті будують льодову арену, споруджують найбільший спорткомплекс на проспекті Конституції, завершують ремонт шкіл та реконструкцію 10 лікарняних відділень. Роботи на цих локаціях планують завершити до кінця року. Ірина Якимова, Максим Олещенко, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». 10 кілометрів надважливої високовольтної лінії оновлюють у Дніпрі. Вона забезпечує електроенергію обласну дитячу лікарню, школи, дитсадки, торгівельні центри, гіпермаркети. Загалом понад 100 000 споживачів, йдеться в повідомленні облдержадміністрації. Лінія від Придніпровської ТЕС до підстанції Возлова. На цих ділянках зараз встановлюють нові опори та замінюють дроти. Зокрема, дроти будуть стійкими до морозів. Модернізація завдяки стимулюючому РАБ-тарифу. Це інновація, яку запровадили в Україні у 2021-му. Тобто енергетичні компанії інвестують у розвиток, потім держава надає їм грошові бонуси. Саме за ці кошти і оновлюють мережі.
Сьогодні ми бачимо, що приватні підприємства так само відкрито і відповідально використовують цю складову тарифу для того, щоб поліпшити якість своїх послуг, які вони надають населенню. Місто Дніпро – це один з найбільших обласних центрів нашої країни. Це велике потужне місто, яке стрімко розвивається. А енергія сьогодні – це кров розвитку тої економіки, того міста, яке ми спостерігаємо. І, звичайно, це приємно бачити, коли воно оновлюється, розвивається. Благодаря увеличеним інвестиціям, а інвестиції в цьому році виросли на 34%, мы обновляем данные две линии 150 кВт, вкладываем, инвестируем в это обновление 43 миллиона гривен. Рівні права, великі можливості. На Дніпропетровщині відбувся 4-й всеукраїнський гендерний форум. Ініціатор проєкту – Дніпропетровська облрада. На заході зібрався депутатський корпус і запрошені гості – спікерки з різних районів Дніпропетровщини та Франції. Основна задача форуму, кажуть організатори – створити комплексний і всебічний підхід до гендерної політики. Подробиці у наступному сюжеті. Вже четвертий рік поспіль на Дніпропетровщині сотні жінок і чоловіків збираються разом, щоб обговорити надважливу для суспільства проблему – гендерної рівності. Вирішили на цьому форумі зробити акцент саме на роботу представницької гілки влади з науковцями. Ми вирішили працювати за двома напрямками. Перший напрямок – це самі сучасні тенденції у сфері гендерної політики всього світу. І другий напрямок – це обмін корисним досвідом, самими ефективними кейсами. Ділилися досвідом запрошені експертки. Усі вони – представниці різних сфер Дніпропетровщини. Світлана Спажева – голова Покровської селищної громади. Підняла тему жінок та місцевого самоврядування. Гендерні питання і рівні права і можливості – це всі сторони нашого життя. Це медичні питання, соціальний захист, безпека в громаді, житлово-побутові питання. Деякі спікерки долучилися до форуму у форматі онлайн. Одна з них – Людівіна Стієн, спостерігачка спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. У залі зібралася майже сотня учасників. Це депутатки Дніпропетровської облради, представниці територіальних громад регіону. Серед них і Тетяна Бур'ян. Якщо зробити такий порівняльний аналіз, більше чоловіків у владі завжди чоловіки. А жінки – це ті, як би сказати, люди, які тягнуть цей віз. Серед основних проявів гендерної нерівності експерти називають вікову дискримінацію, сексизм у рекламі та складність працевлаштування серед жінок. Порівняно з європейськими країнами, Україна гірше має показники, особливо що стосується гендерного розриву в оплаті праці. А в нас в області, згідно з даними гендерного портрету області, в нас ще вище, більше цей розрив, ніж в Україні. На всеукраїнському гендерному форумі провели і дві сесії у форматі питання-відповідь. Це не тільки обговорення тих проблем, які існують, це і визначення майбутніх перспектив розвитку нашої країни в цьому напрямку, тому що забезпечення гендерної рівності – це демократичний розвиток країни. Всеукраїнський гендерний форум «Рівні права, великі можливості» триватиме до жовтня 2021-го. У планах – соціологічне опитування серед населення, семінари-тренінги для територіальних громад. На сьогодні Україна на 74-му місці зі 156 у глобальному індексі гендерного розриву. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині зібрали найкращі за останні роки врожай ранніх зернових. Загалом майже 3,5 мільйони тонн. Це на 20% більше, ніж торік. Цьому посприяла погода. Зокрема, достатня кількість опадів розповіли в обласному департаменті економічного розвитку. Загалом в області зібрали 2,5 мільйона тонн озимої пшениці, понад 450 тисяч озимого ячменю, майже 390 тисяч тонн ярого ячменю та 42,5 тисячі тонн горогу. А ще намолотили овес та озиме жито. Ще один урожай медальний. Такими видалися вихідні для паралімпійців Дніпропетровщини. Зокрема, на паралімпіаді в Токіо наш земляк, плавець Денис Дубров, здобув золото у комплексному плаванні на дистанції 200 метрів. А срібною призеркою стала легкоатлетка Анастасія Москаленко. Нагороду вона виборола на змаганнях із метання булави. Є й бронза. Її виборов дзюдоїст Руфат Магомедов. Про це повідомили в обласному управлінні молоді та спорту. Загалом на іграх у Токіо паралімпійці з Дніпропетровщини здобули вже 6 медалей. Україна нині на 5-му місці за кількістю медалей паралімпіади. Їх у національній скарбниці півсотні.
І ще коротка інформація наостанок. Через сходження 4 вагонів вантажного потягу під станцією «Запоріжжя-2» кілька пасажирських рейсів курсують за зміненим маршрутом. Очікується затримка до 2 годин поїздів Київ-Запоріжжя, Маріуполь-Одеса, Запоріжжя-Львів, Львів-Запоріжжя, Київ-Бердянськ. Також тільки до Покровська слідують потяги із Дніпра і Києва через загострення конфлікту на Донбасі, зокрема в районі Авдіївки. За оновленням інформації можна стежити на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим. Бажаю бадьорого понеділка та міцного здоров'я.